За минулий рік у столиці комунальники прибрали понад 20 тисяч незаконних рекламних конструкцій. Результати очищення Києва показали у Центрі української культури та мистецтва на новій виставці. В експозиції представили 40 фотопланшетів, на яких зображені чисті будівлі без навали плакатів. Там також можна побачити наслідки руйнівної реклами, а саме фото зіпсованих архітектурних пам'яток. Про те, якою має бути реклама в Україні, дивіться далі. Ось стіни столичного заводу «Арсенал». На ньому історичні сліди від гармат ще за часів січневого повстання. На цьому фасаді схожі пошкодження, втім вони сучасні. Це наслідки реклами. Різниці майже ніякої, але це була боротьба людей за свою свободу, незалежність. Це був з одної сторони, а з іншої сторони це була в той же час і російська агресія, це був пробольшевицький заколот, тобто це були складні буремні часи. І 21 століття, Київ. Незалежним. Ліквідовувати незаконну рекламу у місті – справа комунальників. За останній рік вони познімали понад 20 тисяч подібних конструкцій. Результати демонструють на виставці. Втім, як тільки-но плакати зникають, на будівлях залишаються діри та подряпини, так звані рани від перфоратора. Нині на законодавчому рівні за ці пошкодження ніхто не несе відповідальності. Не заради чогось того, що є високим і духовним, а заради тимчасового прибутку, розміщення несанкціонованої реклами, яка, крім того, що псує місто, вона ще і псує пам'ятки архітектури. Повністю закривати фасад будинку плакатом суворо заборонено. Правила оформлення реклами в Україні прозорі, запевняють експерти. Спочатку підприємець повинен звернутись до архітектурного бюро та замовити технічний план розміщення оголошень. Процедура проста, вона швидка, вона не потребує додаткових якихось коштів. Щоб покращити ситуацію, працівники центру оголосили конкурс дизайнерів. Усі бажаючі можуть надсилати своє бачення красивої та безпечної реклами. Після офіційного відкриття виставки у залі з'являться нові інсталяції. Відвідати експозицію можна до 21 березня. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».